Щорічні роботи з висадження нових лісів проходять з ранньої весни до пізньої осені. Цього року в Сумському обласному управлінні лісового та мисливського господарства звітують, перевиконали власні зобов'язання з проведення лісокультурної кампанії. Якщо говорити про нашу роботу в цьому році по відновленню лісів, то із запланованих 1055 гектарів ми відновили ліси на площі 1383 гектари. Цей рік став для лісівників всієї України потужним стартом загальнодержавної програми створення нових лісів. З 1 жовтня по 30 листопада в Україні проходила акція «Створюємо ліси разом», ініційована Державним агентством лісових ресурсів України на виконання президентської екологічної ініціативи «Зелена країна». За 3 роки буде висаджено 1 мільярд нових дерев, за 10 років площа лісів збільшиться на 1 мільйон гектарів. На Сумщині всеукраїнська екологічна програма «Зазеленення» знайшла широку громадську підтримку, говорить Віктор Чигринець. Люди охоче виїздили на лісові ділянки цілими колективами і створювали нові ліси разом з професійними лісоводами. Всього держлісгоспами області було організовано 130 заходів, 58 з яких – це якраз висадка лісу. Дуже приємно, що до цієї акції були залучені учнівські колективи, студенти, активно підтримала цю акцію адміністрація, обласна рада і багато інших державних структур та виробництв. Нами було взяте зобов'язання, що ми повинні висадити в межах 1 мільйона штук саджанців. Фактично, нами було проведена робота, де ми висадили нові дерева на площаді більше як 1500 гектарів. Із них більше 1 мільйона були висаджені представниками нашими державними лісогосподарськими підприємствами. Представник лісівничого колективу Лебединського лісгоспу Антон Розенко згадує, перші акції зі створення лісу на Сумщині за участі громадськості розпочались у 2005 році саме на території Лебединщини. Цієї осені, жартує, ледь встигали надавати садивний матеріал тим, хто відгукнувся на запрошення лісівників і підтримав акції з озеленення. По лісгоспу загалом ми провели 23 заходи і залучили при цьому понад 300 людей. Це були і депутати Сумської районної адміністрації, Сумської районної ради, також наші місцеві депутати Лебединської міської ради. Крім того, найактивнішими учасниками даної акції стали наші підшефні учнівське лісництво «Лісовичок», які завжди поруч з нами і допомагають нам в усіх наших починаннях. Крім того, залучалися учні шкіл, вихованці садочків, зверталися до нас з проханням прийняти участь, і ми її задовольнили, спільно там створювали ліси. Це наш місцевий відділ культури, Лебединське медичне училище. Крім того, переробники звернулися, прокуратура Сумська обласна разом із окружною прокуратурою та прокуратурою міста Сум. Плани ми виконали, можна так сказати, на перших етапах проведення акцій, а потім уже не зупинялися на досягнутих. Все більше якби бачили нові заходи і максимально їх проводили. Важливо, що лебединські лісівники спільно з місцевими громадами цієї осені заліснили території, непридатні для сільгоспвикористання. На території Боровенської сільської ради лісівники спільно із небайдужими мешканцями села Боровенька очистили сміттєзвалище несанкціоноване і на його місці висадили ліс. В цьому році ми створили 7 гектар нових лісів, із них 6 гектар – це на новоприйнятих землях. Восени нам було передано 15,4 гектар для ведення лісового господарства, і вже цієї осені ми майже 6 гектар посадили лісу, висадивши при цьому майже 20 тисяч сіянців дерев. Віктор Чигринець акцентує, головна мета лісівників Сумщини – якомога ефективніше ведення лісового господарства. Але не меншої ваги й просвітницька робота, яка допомагає пояснити звичайним людям цінність лісу і необхідність збереження і примноження лісових багатств. З цією метою в кожному лісгоспі обласного управління вкладають кошти в особливі програми і об'єкти. На базі Краснопільського лісгоспу у Великобобрицькому лісництві нами було відкритий музей всіх фактично
експонати, які були розміщені в цьому музеї, вони знайдені на територію Великобобрицького лісництва, а також всієї нашої області. Хороша акція також пройшла по Роменському лісгоспі, де відкрили екологічну стежку, і туди сьогодні приїжджає багато представників учнівських колективів, студенти, де вони можуть повністю подивитись про те, як ведеться лісове господарство в цілому у Сумській області і в тому числі в нашій державі Україна. Підсумкова прес-конференція для керівника Сумського обласного управління лісового та мисливського господарства – це й нагода розповісти про нові плани роботи. Кожного року ми вирощували 10-12 мільйонів сіянців головних лісоутворюючих порід. Тож, враховуючи завдання президента, ми повинні збільшити вирощування садивного матеріалу хоча б відсотків на 10-15. Ми вже провели роботу по заготівлі лісового насіння. При плані 22 тонни ми в цьому році заготовили більше як 60 тонн. Однак у виконанні президентської програми «Заліснення України» є ключові питання, в яких лісівники потребують активного партнерства з боку обласної влади і керівників об'єднаних громад. Яке питання сьогодні стоїть головне перед нами? Ми повинні за 10 років збільшити площу лісів в Україні на 1 мільйон гектарів, аби оптимальна лісистість в нашій області мала 20%, то це потрібно там майже 30 тисяч гектарів. Ми поки набрали 1 тисячу гектарів, і то виділили фактично нам сьогодні тільки 100 гектарів. Віктор Чигиринець озвучує на зібранні абсолютно новий напрям роботи в галузі лісового господарства України. Це будівництво заводів з вирощення садивного матеріалу. У Львівській області, де такий завод фактично побудований і вже в цьому році відкритий. Ми хочемо такий завод будувати у Лебединському лісгоспі. Проєктна мощність цього буде в межах 2-2,5 мільйонів штук сіянців закритої кореневої системи, головних лісоутворюючих порід. Лісівнича робота безперервна. Завершили осінню кампанію, готуємось до весняної, говорить Віктор Чигиринець. Майже на 15 тисячах гектарів виконали роботи з догляду за лісами та підготували понад 340 гектарів під висадження лісів наступної весни. Тетяна Полозова, Тоня Борзеленко, Руслан Павлов, АТВ.